Доброго дня, шановні миколаївці! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова. І ми починаємо наш випуск новин. Зернові культури посіли перше місце в експорті Миколаївщини. Головним управлінням статистики – узагальнені підсумки діяльності підприємств в сфері зовнішньої торгівлі товарами за 9 місяців поточного року. Експорт зерна склав 47% всієї товарної структури. За даними Державної фіскальної служби, за 9 місяців поточного року підприємствами регіону експортовано понад 4 тисячі тонн зернових культур на суму 630 мільйонів доларів. Це на 35% більше, ніж за аналогічний період 2016 року. Переважає серед зернових у експорті цього року кукурудза. Експортували зернові цього року до 52 країн, попереднього – до 59. Лідери – Єгипет, Саудівська Аравія та Індонезія. І до події на сході України. Там минула доба відзначилась ускладненням обстановки на Луганському напрямку. Про це повідомляють у прес-центрі штабу ОТО. У районі Троїцького ворог вів вогонь із озброєння танка, БМП та великокаліберних мінометів і гранатометів. Уже за темної пори доби противник випустив 20 снарядів калібру 152 мм по укріпленнях біля Причепилівки, а з мінометів вів вогонь по оборонцях Новоолександрівки та Луганського. На цьому ж напрямку противник активно використовував і піхотне озброєння. Захисників Луганського російські найманці неодноразово турбували вогнем з БМП. Опорні ж пункти біля станиці Луганської, Світлодарська, Новотошківського, Кримського, Новолуганського і Богославська неодноразово озброєні формування обстрілювали здебільшого із зброї меншого калібру. А на позиції неподалік Світлодарська було гаряче. Бойовики обстрілюють воїнів АТО серед білого дня. Військовослужбовці кажуть, така тенденція останнім часом спостерігається все частіше. Марай, держи мікрофон. Цю дорогу називають дорогою смерті, тому що ця територія дуже пристрілюється, мінімальні відстані до ворожих позицій. Останнім часом бойовики активізувалися не лише вночі, а й у день. Також у зоні бойових дій на сході країни один з підрозділів – багатонаціональний, основа якого – бійці грузини. Вони вступили до лав Збройних сил України, аби захищати нашу землю. Розказують, нині це їх борг – допомогти побратимам українцям. Це грузинський легіон. Я замкомандир грузинського легіону. І, ну, не тільки із грузинів, там да, і американці, і немці, там, і інші національності. У нас мотивація дуже велика, тому що захищати свою землю і свою родину, і захищати свободу, це, ну, це найбільша мотивація. Найголовніше, що у нас є досвід, що допомагає нам, що ми живі, і зробимо свою землю дуже добре і качественно. Остальное уже каждый день учимся. Каждый день что-то новое учимся. Опыт собираем. И так продолжаем жить. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 26 разів порушили перемир'я. У результаті ворожих обстрілів один військовослужбовець отримав бойову травму. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Представники Одеського національного медичного університету передали 61-му мобільному військовому госпіталю нове обладнання. Медичний заклад розташований майже на нульовій позиції. Про це повідомляють наші колеги з ТРК «Бриз». Допомогу військовим шпиталям Одеський національний медичний університет надає від початку проведення антитерористичної операції. Одеський медичний бере шефство над цим госпіталем. Він з першого дня допомагав. Спочатку вони лапароскопічну стійку подарували у 2014 році. Першу в мобільних госпіталях. І вперше в світі в 61-му мобільному госпіталі в польових умовах була виконана лапароскопія. Цього разу заклад привіз обладнання, якого військовий госпіталь потребував вже давно. Привезли фіброгастроскоп, тому що на сьогоднішній день тут ендоскопічна техніка, на жаль, відсутня у госпіталі. Якщо ми маємо рентген обладнання, на сьогоднішній день маємо УЗІ-апарат, то з ендоскопічним обладнанням у нас були проблеми. У подальшому Одеський національний медичний університет планує подарувати 61-му військовому мобільному госпіталю і інше устаткування. Надалі заплановано ще також обладнання, і коагулятор, і потім ще один УЗІ-апарат. Будемо розширятися, думати за рахунок того, якщо будуть з'являтися фахівці, які можуть працювати на цьому обладнанні, будемо обладнання додати. Це обладнання буде використовуватись як для лікування військовослужбовців, так і для цивільних місцевих мешканців. Рекламу делаем
не мы словами, делом. Поэтому видите сами, за забором что делаете, столько сейчас желающих. Сделали какие операции, которые в Мариуполе их не делали. Як сосудистий хірург, як геліатрифний жайдержі, травматолог. За словами начальника 61-го військового мобільного госпіталю, співпраця з Одеським національним медичним університетом налагоджена і щодо підготовки та підвищення кваліфікації військових лікарів і стажування випускників Одеського вузу. І далі до спортивних подій. Дужі чоловіки, м'язисті дівчата та силові вправи. У Миколаєві відбувся відкритий чемпіонат області з пауерліфтингу. Понад 50 спортсменів змагались у силовому триборстві. Чемпіонат відбувається вп'яте. Організатори розповідають, таким чином пропагують здоровий образ життя та популяризують силові вправи. Проводимо для того, щоб повищати спорт, привлекати молодіж до того, щоб начинали займатися, і пенсіонерів також виводимо на допомогу, щоб вони бачили, що ще у нас є. Пауерліфтинг – це силовий вид спорту, в якому підіймають штангу. На змаганнях спортсмени виконували жим лежачи на горизонтальній лаві та станову тягу. Показати себе у силових вправах на рівні з чоловіками прийшли жінки. Серед них Ірина, їй 29 років. Домогосподарка доглядає 7-річну донечку. Два місяці тому почала займатися пауерліфтингом, вже підіймає 115-кілограмову штангу в становій тязі. Ірина розповідає, слабка сталь – це не про неї. Завжди захоплювалася сильними жінками у кіно та книжках. В змаганнях бере участь вперше. Пошла просто чисто для себя, для здоровья, можно так сказать. Мне понравилось. Мне адреналин нравится. Вот мне нравится то, что я поднимаю. Просто вот сила, мне нравится. Оцінювали спортсменів кваліфіковані судді. Якщо вага була взята, підіймали білий прапорець, якщо ні – червоний. Також слідкували за тим, щоб спортсмени не травмувалися та чітко дотримувалися правил. Учасник має не відривати ступню від пола, голова має лежати на помості, локті мають бути ставлені і він має чітко виконувати команди. Существують команди «жим» і команда «стойки». Тобто чоловік має вижати рівно, зафіксувати вес і тільки після команди поставити його. Якщо виконується раніше команди, або пізніше команди, або якесь колебання, вже вес не зачитується. Важко не помітити серед спортсменів чоловіка у жовто-блакитному екіпіруванні. В'ячеслава Хальменчука всюди супроводжує тренер. У спортсмена вручена вада зору. Інвалід першої групи. Проте це не заважає пауерліфтеру займати призові місця. На змаганнях у жимі підійняв 150 кілограмів. Відчуваю. Велику напругу, устав щось, а потім даю, при таких упражненнях, коли тягає сильно, дає результати. На сам кінець заходу на учасників чекали нагороди у вигляді грамот та медалей. Наступний чемпіонат з пауерліфтингу відбудеться у квітні 2018 року. Світлана Кльосова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» зійшовся у протистоянні із клубом «Суми» на центральному стадіоні. Матч відбувся у рамках першої ліги чемпіонату України. Штурмувати ворота гостей миколаївці почали з перших хвилин матчу. Футболісти ФК «Суми» реагували на атаки порушеннями правил. Гравці команди з «Сум» отримали два попередження. В свою чергу виконання штрафних рахунок матчу не змінили. В результаті гра 22-го туру між МФК «Миколаїв» та ФК «Суми» закінчилась з рахунком 0-0. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Хіп-хоп, джаз-фанк, хаус та контемп. У Миколаєві відбувся перший фестиваль сучасного танцю Південного регіону. Понад 1500 учасників з Миколаєва, Одеси та Херсону зібрались у концерт-холі «Юність», щоб продемонструвати свої хореографічні вміння. Сахар – таку назву отримав танцювальний фестиваль. Організатори розповідають, вирішили зробити його трохи солодким. Много коллективов, много фестивалей с каким-то словом «дэнс» обязательно, «флай», еще что-нибудь. Хотелось классно, оригинально, независимо ни от кого, и чтобы у людей была хорошая ассоциация. И вот так вот как-то пришло «Сахар». Получилось «Сахарфест». Вік учасників фестивалю від 3 до 30 років. Змагались у сольних та командних виступах. Глядацька зала та коридори заповнені. Тренери та учасники з хвилюванням чекали на свої виступи. Серед них і 9-річна Катруся. Дівчинка танцює 6 років. Починала з бальної хореографії, згодом обрала хіп-хоп.
Это свободный вид танцев, и я могу себя уверенно чувствовать, даже когда я на каких-то больших турнирах. Ну, я себя уверенно чувствую, когда я танцую. Оцінювали вміння учасників кваліфіковані судді. Один з них – хореограф з Києва Володимир Образцов. Займається танцями близько 20 років. Спеціалізується на хіп-хопі, денс-холі та хаосі. Це як в кухні, ви знаєте, в кухні кожного народу різні спеції, різні принципи обробки і так далі. Те ж саме в танцях, тому що це дуже велика кухня, да, де в зв'язку з культурою різною, музикою і культурою движення складалися різні предпосилки для оцінювання. Судді також показали свої танцювальні вміння на сцені. Серед учасників у категорії 18+, Наталія. Дівчина радіє такому масштабному фестивалю, адже це можливість обмінятися досвідом, вивчити нові рухи та познайомитися з однодумцями. Наталія займається танцями вже понад 10 років, викладає хореографію і не уявляє свого життя без цього. Для мене це душа, це те, що ти виходиш на сцені і ти віддаєшся повністю. Тобто ти показуєш не тільки себе як танцор, ти себе показуєш свій внутрішній світ, ти розказуєш свою определену історію. Тобто, да, і ти виходиш і прокачуєшся на повну. Усього фестивалю 400 номінацій. Організатори підготували для учасників цінні подарунки. Зокрема, сертифікат на 4 тисячі гривень, абонементи до спортзалу та подарунковий сертифікат на пошиття спортивного одягу. Планують зробити фестиваль «Сахар» щорічним, а згодом вивести його на всеукраїнський рівень. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Повна картина дня о 19:00, тож не пропустіть. Новин буде набагато більше.